Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда. І сьогодні ми поговоримо про дуже просту побутову річ, як кондиціонер. Це на перший погляд проста річ. Встановлення кондиціонеру може принести вам дуже багато проблем. І про одну з таких проблем нам написала наша читачка. В своїй невеликій квартирі в Лодзі встановила кондиціонер. Заплатила великі гроші і за кондиціонер, і за встановлення. Майже $1000 довелося заплатити. І тепер спільнота, це домоуправління, вимагає, аби я його демонтувала. Хіба я не маю права в себе в квартирі встановити кондиціонер? Нічого ніде не капає, нікому не заважає. Яке вони мають право вимагати зняти мій кондиціонер? Ну, почнемо з того, що українці, які приїжджають до Польщі, часто зауважують, що в польських квартирах кондиціонери трапляються нечасто. І це не тому, що в Польщі не буває спекотної погоди чи поляки обожнюють спеку. Ні, все тому, що законодавство, яке дозволяє встановлювати кондиціонери, дуже зарегульоване. І Польща слідує нормам Європейського Союзу. В країнах Європейського Союзу фреон, який міститься в кондиціонерах, вважається дуже небезпечною речовиною. І для того, щоб з ним працювати, треба мати відповідну ліцензію. В Польщі не вийде встановити кондиціонер за допомогою чоловіка, друга, брата чи сусіда, дяді Міші. В Польщі встановлюють кондиціонери лише професійні фірми, які мають ліцензію. І ви навіть не зможете купити кондиціонер, щоб встановив хтось там із ваших знайомих. Коли ви будете купувати кондиціонер, ви зрозумієте, що, як правило, продають кондиціонери фірми, які ж їх і встановлюють. І якщо на сайті, наприклад, Allegro.pl ви побачите об'яву, і там можна буде купити якійсь приватній особі кондиціонер, то перше, що вас запитають, це номер ліцензії тієї фірми, яка вам буде його встановлювати. І обійти цю норму неможливо. Проте, якщо ви знайдете фірму, яка вам встановить кондиціонер, це добре, але не з цього треба починати. Починати треба з іншого. Треба дізнатися, чи в будинку, де ви живете, взагалі можна встановлювати кондиціонер. Тому що на деяких будинках не можна встановлювати зовнішні блоки для кондиціонування, тому що це псує зовнішній вигляд фасаду будинку. Тому починати треба з цього. Якщо ж в вашому будинку можна встановлювати кондиціонер, запитайте, поцікавтесь місце, де його можна встановлювати. Як правило, зовнішній блок встановлюють в нових будинках на балконі на підлозі, щоб не дуже псувався вигляд зовнішній будинку. Або є такі спеціальні кошики, куди ви в цей зовнішній блок ставите. Ні в якому разі не вішайте зовнішній блок на фасад. Ну, якщо ви, як деякі українці, думаєте, що ви можете схопити Бога за бороду і не дотримуватись правил, то я вам розкажу історію, яка трапилась з нашим клієнтом. Наш клієнт у своїй щойно купленій і свіже відремонтованій квартирі вирішив встановити спліт-систему. І не придумав нічого краще, ніж повісити зовнішній блок на фасад будинку. Йому одразу прислали листа, де спільнота сказала, що він мусить зняти зовнішній блок, відремонтувати фасад. В противному випадку він змушений буде заплатити 40 000 злотих. Клієнт прийшов до нас дуже невдоволений, спитав, чи дійсно він мусить це робити. Ми нагадали йому, що коли він купував свою квартиру, в одному з додатків саме такі умови були щодо того, як і коли встановлювати кондиціонер. Він запитав нашої думки, чи дійсно йому треба демонтувати, оскільки це гроші. Ми, три адвокати, в один голос заявили йому, що це треба зробити. Всі вимоги треба виконати. Демонтувати зовнішній блок і відремонтувати стіну. Тому що якщо справа дійде до суду, платити йому доведеться значно більше. Як мінімум адвокатам і судовий збір. І ви, коли захочете повісити кондиціонер, мусите звернути увагу на всі ці деталі. Тобто з'ясувати, чи може взагалі бути кондиціонер, де він може бути і що з ним взагалі треба зробити. І ще нагадую, що кондиціонер, коли працює, виділяє дуже багато вологи. І якщо ви цю трубку не вмонтували в каналізацію, то потурбуйтесь про те, щоб вода не капала на голову вашим сусідам або на їхні грудки. Будьте чемними, а більше моїх юридичних порад і більше взагалі цікавої інформації на нашому сайті sestry.eu.